Як ніколи пунктуально, рівно о 17-й годині члени міської виборчої комісії зібралися на чергове засідання. На порядку денному було 8 питань. Спочатку мали прийняти присягу 3 нових члени комісії, але на засідання вони не з'явилися. Состав на сьогоднішній день 11 чоловік. Присутствує 7. Кворум для проведення нашого засідання є. У законності проведення засідання за присутності усього 7 членів комісії у деяких присутніх виникли сумніви. Тож розпалилась суперечка стосовно складу міськвиборчкому. У вас 18 членів комісії. 18. У вас зібрало 7. Ви що проводите? Що ви проводите? 7 чоловік? 7 чоловік? У вас 18. Як ви проводите? Об'ясніть. А назовите статью закона, которая вам дает таким составом проводить заседание. Назовите статью. Обжалуйте это решение. А вы же преступление совершаете, тут нечего обжаловать. Обжалуйте, пожалуйста. Обжаловать можно решить. Давайте мы будем сейчас совершать преступление, потом их обжалуем. Зацікавив цей факт і народного депутата Олексія Рябчина, який був присутнім на засіданні. Когда я зашел сюда, увидел, что здесь идет что-то типа заседания, я первым делом спросил, а можно узнать о кворуме? И кворума не оказалось. То есть сидели 7 человек, которые что-то голосовали, поднимали руки, была имитация процесса. Но у меня в Верховной Раде кнопка давят, конечно, там коллеги и принимают. То есть мы это все фиксируем и по рукам бьем. Но то, что здесь такое творится, это просто какой-то кошмар. Втім, поки присутні сперечалися, голова комісії продовжила обговорення питань, що значилося на порядку денному. Незважаючи на галас у залі, 7 членів міськвиборчкому розглянули постанови ЦВК про виключення із виборчого списку 3 кандидатів від опозиційного блоку. Прошу голосувати. За исключение из избирательного списка Булгакова Тетяна Валерьевна. Хто за це предложення, прошу голосувати. Проголосували члени комісії і за виключення Галини Гаврильченко та Олександра Скляра. І той факт, що розглянути це питання ЦВК зобов'язала до 13 жовтня, жодного із членів міськвиборчкому не збентежив. По закінченню засідання представники опозиційного блоку зазначили, те, що відбулося, не можна вважати законним. Для Красноармейской комиссии численный состав составляет 18 человек. Закон говорит о том, что решение комиссии принимается большинством не от присутствующих, а от состава комиссии. То есть если состав утвержден в количестве 18 человек, он не уменьшен, значит большинство для принятия решения, то есть так называемый кворум, это 10 человек. Но хочу обратить внимание тех лиц, которые сегодня голосовали, и тех лиц, которые ангажировали эти вопросы. И всем это лицо известное, и не однажды уже нами тоже произносимая фамилия этого лица. Я тоже хочу сказать, надо работать честными методами и в соответствии с законодательством. И не 7 человек комиссии должны решать, кто в списке и кто будет депутатом, а люди 25 октября путем голосования. Дмитро Трішкін зазначив, рішення комісії буде оскаржене в суді, і як юрист нагадав, що за подібні правопорушення можна притягнути до карної відповідальності.